Світе ти, святий я слави, безсмертного Отця небесного, свято. Вітаю вас, дорогі браті і сестри. Слава Ісусу Христу! Христос посеред нас! Другу неділю після Святої П'ятидесятниці Церква вшановує пам'ять святих землі української. Хто це такі? Господь сказав ще своїм ученикам, що прийде час, коли прийдуть з заходу, з півдня, з півночі і возрадять Царство Небесному. Це ніж царства будуть вигнані геть під тьму непроглядно. Там буде плач, каже Христос, і скрегіт зубів. Що це значить? Це значить, що єврейський народ, до якого в першу чергу прийшов Спаситель, відкинув, як то кажуть, наріжний камінь, який став в основу угла від Господа спасіння. Але вони відкинули Господа. Вони відкинули ті чудеса, які творив Господь, хоча й бачили це. Але не увірували, що Він є воістину Син Божий. А ті, хто увірували, стали дітьми Божими. За них Господь молився і каже: «Отче, дякую тобі, що ти дав їх мені». Тобто ті, хто увірують в Бога, ті, хто послідують за Господом. І ось апостоли після Святого Духа понесли проповідь по всьому світу. Края вселенної, слова їх, і по всій вселенні глаголи їх. Ця проповідь пролунала і до наших земель, до земель Київської Русі. Першим з цією проповіддю на наші землі прийшов апостол Андрій Первозваний. Він, водрозивши Христа, сказав: «В цих землях засяє віра велика». І дійсно, слова апостольські були слова пророчі, тому що це було слово самого Бога. Дух Святий оселився в цих землях. І вже в 9 столітті церква православна, християнська, засяяла наші землі. Це рівноапостольний князь Володимир, який прийняв цю віру. І слава Богу, що ми прийняли православ'я. Хоча вибір був великий. Ми пам'ятаємо з вами, як до нього, до Володимира, приходили різні люди з різною вірою, і магометани, і мусульмани, приходили до нього і латиняни. Але коли прийшов грек-монах і показав ікону страшного суда Божого, показав ангелів і святих, які торжествують, і показав грішників, які страждають і мучаться, Володимир воскликнув: «Добре тим, хто праворуч». І цей монах каже йому: «То що тобі заважає?» І з того часу Володимир взяв собі, що наша держава стане православною. Ще було багато попиток, і їздили в Грецію, і коли послали делегацію, вони вернулися і сказали: «Ми були ніби на небесах». Вони були в Софії, де лунала служба, і ця радість була великою, ця радість була повною. І ось тому, браті і сестри, в першу чергу ми завдячуємо нашому рівноапостольному великому князю Володимиру, що він зробив такий відважний крок, і що ми стали християни. Ми стали християни православні. Сьогодні, в наш час, ви знаєте всі, що вирішується дуже важливе питання для нашої української церкви, для України всієї, тому що йде питання про автокефалію, незалежність нашої церкви. Але ми бачимо, як повстають проти цього, хто повстає і для чого це робиться. Сьогодні питання виникає в тому, що де мати, де матерна церква, чи в Константинополі, чи в Москві.
Але якщо роздивитися історію, ми побачимо, що свою благодать церква отримала від Константинополя, а потім від Київської Русі отримала благодать Московія. І тому питання не може виникати, що нам робити. Ми повинні йти в Константинополь. Константинопольська церква – наша мати. І вона має право дати нам цю незалежність. Установити, щоб церква наша була святою і рівною серед інших церков. Тим більше, що в нашій церкві велика кількість святих, угодників, мучеників, праведників, святителів, які наповняють саме церкву українську, землі української, які моляться і сьогодні за нас. І хай молитви їх лунають до Господа. Хай ніяка сила не завадить нам відбутись ці історичні події, відбутись істині. Бо Бог не в силі, а в правді. З нами Бог, з нами Україна. Слава Богу! Вітаю вас всіх святом, вітаю всіх іменинників, тому що, по суті, сьогодні всі іменинники. Хай Бог благословить усі, браті і сестри. Хай любов і благодать Господа буде всіма вами навіки. Амінь. Слава Христу! Христос посеред нас і є, і буде. Господнього царіся, в ліпоту облечеся.